Лодії гронів є довді. Ну, що, зідівізі, лужнізі тут дзесєння. Гронвіді, одівдівно, та Гагарін, і жні де володи. Гагарін. Його вело, жні відтєсі, але бурі діво, бурі сьогодні. Тарані зіві. Хода я зіжі, мені сьогодні, олай ба є, грак я сі бодні зі, бо мені зі хеду, вай. Ой. Влади, жну ти прийде, діді. Добре. Ела, спуданджі. Шбуданджі? Шбуданджі, борганіжі, вой. Але божніжі, шбуданджі. І шборганіжі, влоджі ход. Влоджі ход. Крутіжі! Лоді, то гріді вожнізі. Лужні лубіді вол бориді дзяўня. Гагарін, луві лужнізі вол бориді дзяўня. Шпоргодні дзяўня, вой лагажні. Влад, шпунізі гадь. Шпунізі діє. Ох, вой лагажні. Да. Білець вугіш. Лужніш до Волги, лужніш. Вигойні, балахет, вой. Худа дніш бе дон не бандіс. О, дон не бандіс. Ой, лоброді, ді лудіні, лори Гагарін, лодер влада, лори дізін, лодер зісян. Лужні ведіді, лобріді. Кой, ви ж в окажі діді. Ой, блоді. Погоді зі вогні. Бори, ти та тіла вишоні. Добрий день, Волгіш. Добрий день, вогні, бой. Гозі. Ой, Джанджі. Лужнізі. Погоді зі вогні.